Я вам скажу, чому тепер інакше є. Тому тоді, бо західні уряди є слабкі. І не тільки уряди, але я навіть буду говорити про Ватикан. Це є, ми так через пальці дивимося. Всі зрозуміли, що було, що сталося в 32-му, 33-му році. І воно сьогодні все відкрилося. І Ватикан, і журналісти, і всі інші, які ховали той факт, що був Голодомор. І треба, ми лобіюємо, ми стараємося, маємо вже 20 країн, які визнали Голодомор геноцидом і так далі. Але тут є тільки інакша ситуація. Знаєте, в 32-му, 33-му році не було інтернету, не було того всього. Знаєте, наприклад, це, що на Михайлівській площі є, знаєте, ті збиті танки і так далі. Я день перед тим, що я приїхав сюди, вони були в газеті, показували їх, я міг подивитися. Сьогодні я вже пішов, затукнув, вже бачив, знаєте, і ще той дим чути. Сьогодні світ розуміє, мені здається, що західний світ починає розуміти, що якщо ми хочемо мати краще життя для своїх дітей, внуків і так далі, ми мусимо вернутися до певних принципів. І Путін всі міжнародні конвенції зламав. Звірство, яке відбулося, не в Бучі, але того ще буде більше. Це треба. Чи він доживе? Це є одна річ. Він може не доживе. Але, знаєте, всі говорять про Путіна. А що тих, кілька там є в Думі, 400 людей, які проголосували, його олігархи, які його підтримують, а що вони невинні? Вони всі